Вирощування винограду у теплиці – сімейний проєкт однієї закарпатської родини. Виноградарство – справа всього його життя, розповідає пан Олександр. Виноград – це моє хобі, це сенс мого життя. Я все життя займався і займаюся виноградарством, бо об'їздив багато по Україні, подивився, як вирощують виноград, в яких умовах, які сорти. І виникла така в мене ідея, задум такий – створити в себе вдома колекцію найкращих столових сортів для вирощення умови Закарпатської області в закритому ґрунті. Колекція винограду в чоловіка вже чималенька. До нашої колекції війшли багато сортів. Це в першу чергу Аркадія, Дубовський розовий, Кеша, Восторг, Байконур, Одеський сувенір і так далі, так далі. Там є велика колекція сортів, за якими ми ведемо спостереження. І одні вибракуємо, одні садимо, одні довозимо, докуповуємо і так далі, так далі. Робимо постійне сортообновлення цих сортів в умовах Закарпатської області. Догляд за виноградом у закритому ґрунті кардинально відрізняється, розповідає виноградар. Але варто зазначити, що це надійний спосіб захистити насадження від несприятливих погодних умов – злив, граду, поривів вітру, низьких температур або сонячних опіків, суховіїв, пилових бурь, небезпечних зимових чи весняних заморозків і перепадів температур. Це екологічно чистий продукт, тому що ми, не використовуючи хімічні засоби, ми не нагружаємо виноград різною хімією, різними препаратами, різними дозами, нормами і так далі, так далі, так далі. Він собі сам по собі росте, ви бачите біля мене, він піднімається наверх і звисає, нижня частина провітрюється, він циркулює, є свіже повітря, є циркуляція, теплиці відкриваються, закриваються, іде постійний обмін повітря і він, практично він не хворіє. Урожай збирають протягом всього сезону, адже серед колекції як ранні, так і пізні сорти. Так стараємося, щоб був конвеєр, щоб був від раннього сорту до пізнього. Мовно кажучи, від Дубовського розового до Молдови, яку всі знають, і всі ми знаємо, це старий сорт, і багато людей його має і вирощує. Ми розробили такий столовий конвеєр, щоб завжди у нас був свіжий виноград. Від раннього сорту до пізнього сорту. Вирощувати виноград у теплиці – спосіб відносно новий, однак з кожним роком він набуває все більшої популярності. Він не є такий дуже популярний, бо у нас садять виноград більш на гірські місця, на склонах, на схилах, але цей спосіб вирощення є, я думаю, перспективний для Закарпаття. Враховуючи того, що раніше приходить і екологічно чистий. І він його можна і використовувати, і діти його можуть вживати, і люди не боячись тим, що він там багато разів оброблений. Він є перспективний. Може не такий поширений, але я думаю, що перспективний. Розвивати цю галузь чоловік радить на всіх рівнях. Садити 80% ранніх сортів, а 20% пізніх сортів і ставити їх на зберігання, щоб був виноград у нас, можна сказати, до нового року свій, власно вирощений на закарпатській землі, де завжди був край садів і виноградників. І моя така місія – перетворити Закарпаття в край виноградник. Виноград любить чотири речі – сонце, воду, тепло і тінь свого господаря, переконаний виноградар. Тому вважає, що ця справа перш за все для душі, адже отримати позитивні результати від роботи можна тільки тоді, коли любиш те, що робиш.